Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск, у студії Ірина Аріон. Прес-служба патрульної поліції в області повідомляє, ніч минула без надзвичайних подій, але патрульних викликали 60 разів. У більшості втихомирювати порушників тиші та сімейні конфлікти. Патрульні проводили профілактичну роботу з водіями про недопущення кермування в нетверезому стані на дорогах та біля розважальних закладів міста і цілодобових магазинів. З двох нетверезих водіїв, що виявили за ніч, один з них за рік попадається вже вдруге. Учора ввечері сталася аварія на автотрасі М-12 у напрямку Вінниці. Зіткнулися дві автівки – БМВ та ВАЗ. В результаті аварії травми отримали троє людей, з них одна дитина. Їх доправили до Хмельницької обласної лікарні, повідомив прес-секретар Хмельницької патрульної поліції Роман Мартинюк. На Зарічанській 3/2 двоє невідомих кинули пакунок з фекаліями у приміщення розважального закладу. За декілька хвилин він вибухнув. Працівники закладу писати заяву відмовилися. У прес-службі повідомляють, виявлено за ніч 25 порушень правил дорожнього руху. Зупинки на знак «Стоп», проїзд на червоне світло та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. Завтра, 15 травня, у Хмельницькому вода буде непридатна до споживання. Міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомив директор підприємства Віталій Кавун. З 10 до 17 години вода буде непридатна для вживання та приготування їжі. Після 16-ї хмельничанам рекомендують почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах, щоб покращити якість промивки, повідомив Віталій Кавун. У Хмельницькому залишилося 58 багатоповерхівок, де ще є сміттєкамери. Вони є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Заварити сміттєпроводи комунальники планують до 2020 року. Натомість хочуть встановити сучасні сміттєбаки, а в середмісті – підземні контейнери. Ми вже на початку червня встановимо перших два підземних контейнера. Їх виробник – португальська фірма. В Україні таких поки що ще немає. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця. Буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від сміттєпроводів і де саме мають встановити підземні контейнери, дивіться у наших наступних випусках новин. Хмельницький регбійний клуб «Поділля» переміг Львівського «Сокола» у третьому турі чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги. Вперше у цьому сезоні хмельничани грали вдома – на стадіоні «Поділля» в обласному центрі. На матчі побувала і наша Надія Драганчук. «Поділля» та «Львівський Сокіл» змагаються за друге та третє місце у чемпіонаті України з регбі серед команд Суперліги. І знов поворота будуть пробивати хмельничани. Нам зі Львовом грати 4 гри. Навіть по 4 турах ми можемо 2 виграти, 2 програти. Різниця буде все одно важлива. Тому, звісно, вдома треба старатися якомога більше. При тому, що на даний момент ми готові краще за них. Хто вилучшує їх? Ми ще з турнірної таблиці на 2-му місці, але ще буде сезон тривати аж до осені. Хлопці виклалися на всі 100%. Дякую Хмельницькому, що нас прийняли. Ми їх так само чекаємо у Львові.
Нічого не вдалося. Молодий колектив, хлопці грають. Деякі є, що грають по 15-10 років, а є, що по півроку. Є для чого стремитися, є чого навчитися. Перший домашній матч Хмельницьке Поділля виграло у львівського «Сокола» із рахунком 54-3. Наступна зустріч цих команд у рамках чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги відбудеться 26 травня у Львові. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Залишайтеся з нами і гарного вам дня!